Доброго дня, ми з Оклахоми. Це в мене збита меренга для київського. Зараз додаємо сухі інгредієнти, йде в духовку, а ми з дітьми йдемо до лікаря на перевірку. Так, ми з молодшими їдемо до лікаря, до педіатра для Тринити. Цього разу в неї чекап, перевірка просто щорічна. Також мені треба справки про їх щеплення. В неї, можливо, буде ще одне щеплення, бо ми пропустили деякі багато років тому. Я не знаю, що лікар скаже. Якщо скаже, що робить, мабуть, зробимо, щоб вже доганяти, надігнати. Так що Джашик з нами, тому що Джулієта зі Скарлет поїхали по крамницям. Але він герой, і він нічого не боїться. Хоч Тринка сказала, що мені все одно, якщо в мене буде щеплення. Я сподіваюся, що так і буде. Сподіваюся. Добре, поїхали. Боже, яке небо. Ми вже від лікаря відходимо. Тринці зробила добре себе вела. У неї було щеплення одне. Вона була дуже смілива, не плакала. Ми тільки жахаємося дантиста, коли він її зуби чистить. Все. Так. Вже буде у нас дощик. У нас дощик вже був вночі, коли я їхала на роботу. Але я не проти ще мати. Вау. Тринити на свої гроші на день народження замовила собі VR. Мамі, я фіц! Вау. Okay, careful, it's probably needs to be charged or something. No, it was like, it turned on instantly. Really? When I missed. На вечері у нас котлети. Давненько я їх не робила, думаю, треба. Так що, от така вечеря. Навіть Джашик зацінив. Так, тут мене коржі з Підківського остигають. Тут в мене замішаний Спартак, це друга порція, перша я вже розкативаю, бо замовили два просто коржі. Отак. А це в Євромарт піде. Так, 20 коржей торту Спартак готові, 10-12 інчів і 10-10 інчів. Тут коржі на київській вже готові. А зараз їх просто накрию і завтра вже буду доробляти. Частину крема Шарлот я вже от заварила, йому треба остигнути. І завтра складемо тортик. А це третій кусочок, шматочок, це буде покришиться і буде по краям. Доброго дня, ми з Оклахоми. Вже я відпрацювала, ми працювали сьогодні до 10. Але коли я вийшла до своєї машини, я побачила, що в мене дуже спущена шина. Дуже. І я так, я так їхати додому не ризикувати не буду. І коло моєї роботи є Sam's Club. В Sam's Club є такий сервіс, щоб або лагодити шини, або нові ставити. І вони найближче до моєї роботи. Там були ще інші місця не дуже далеко могла б доїхати. Ну, коротше, я доїхала до Sam's Club. Ніколи не використовувала цей сервіс у них, але думаю, а чому б ні, я ж член. Коротше, сказала, так і так, у мене отаке. Вони, чоловік вийшов подивитися на мою шину, на заднє колесо, на водійській стороні. І каже, що каже, скоріш за все, що я прям сиджу на цьому місці, де воно зіпсовано. Каже, я не можу вам сказати, чи зможемо ми полагодити, чи ні. І зараз, типу, очікування буде, може, десь 2 години. Я так,
І шини в них на мою машину нема, що треба замовляти. Я так кажу, так що я це буду 2 години чекати, і ви мені ще не раптом ви не зможете мені її полагодити, мені прийдеться до іншого місця їхати. Я кажу, ну, каже, ви можете зараз їхати, а ви можете почекати. Я кажу, ну ладно, кажу, я сосиску хочу, почекаю. Вже пішла, я купила сосиску собі, там на телефоні повисіла, коротше, новини подивилася туди-сюди. Десь вони годинку взяли, мені дзвонять, вони кажуть, приходьте, коротше, ми вже полагодили. Я так, о, коротше, приходжу, вони кажуть, що якимось чином я умудрилася 2 цвяха собі, коротше, забити туди. Але, каже, нам пощастило, але ми змогли це полагодити. А він вийшов, сказав, типу, неможливо полагодити, а інший зайшов, каже, я зміг полагодити. Каже, ой, каже, я не чинив, і каже, я не лагодив, то я не знаю. Кажу, але негативну інформацію поділився. Ви знаєте, я от навіть по шляху на роботу відчувала, що щось так, що як тре трохи на поворотах. Я думаю, що знайшла я ці цвяхи вже деякий час. Коротше, полагодили і безкоштовно. Я так, клас, мені подобається. Так що, отакий у мене був ранок. Їду додому. Коротше, прийшла додому. Десь годинку я поспала, все ж таки, похудняла так. Треба відпочинок, все ж таки, не моє це прокидатися рано. Хоч коли працюю, я це не так сильно відчуваю, а коли приходжу додому, так, хочеться подрихнути трохи. Потім доробила торт київський, забула вам показати. Фотку зробила, а відео не зняла, покажу. Написала дівчині, що замовляла, кажу, що планувала якраз їхати в Євромаркет, Євромарт до неї, щось може скупитися, у мене хмелі-сунелі закінчилися. І кажу, можу завезти, каже, так, добре, каже, завозь. От. Але зараз ми їдемо, Скарлетт дурі мається. До Макдональдсу. Діти захотіли Макдональдс, я кажу, давайте. Макдональдс. Я не хочу ні за що думати. Коротше, так що купуємо Макдональдс. А потім поїду до Євромарту. Потім треба Олені подзвонити, бо мала забула свій планшет у неї, коли ночувала. Досі без нього. Що ще? Хотіла заїхати ще в телефонну компанію зі Скарлетт. Думаю, вже час їй зробити телефон такий, що вона може дзвонити телефон звідки хочеш. Бо в неї тільки від Wi-Fi працює, коротше, треба на наш план її записати. Її телефон там щось знову ламається, а вже скільки можна його лагодити. Коротше, Макдональдс. Такий тортик, ну він, як завжди, він трошечки товще. Я зробила товщі коржі, додала ще 3 яйця. І от, коржі. Повезу. Так, що я купила в Євромарті? Купила квас, щось мені так захотілося квасу в таку погоду. А потім такі макарони. Оці корочки з мисливськими ковбасками, з крабом смак, біконом і червона ікра. Потім, як завжди, моя саляміна улюблена київська, хмелі-сунелі, 2 упаковки і бабкіні сімки. Коротше, купили малий телефон з нашої компанії телефонної. Заїхали в іншу крамницю, тут купуємо це скло. Захищати мені теж треба, бо моє вже потріскалось. Коротше, ми їдемо до басейну,
ще трошечки час є, хоч вже майже сьома. Будемо робити там сосиски, у нас там вечеря буде, і покупаємося трошки, бо вже давно не ходили. А Ольга одразу з нами не буде, бо вони там в секцію ходять, і потім вже до нас приєднаються. Так, ми в басейні, а вони навіть полагодили джакузі, хотаб. Так, я буду смажити сосиски. Так, я принесла черешню, вже помита. Тут у нас сосиски. Малі вже в басейні. Поки ще треба смажити. О, а що я вам показую, я не знаю. Коротше, в мене нема булок для сосісок, але був цей нан-хлібчик. Розігріваю його на грілі. Я сподіваюся, що зможу, що не спалю його нафіг. От якось так. Це в мене яловичні, а це індюшачі сосиски. Коротше, я навіть... Діва, міцю, що є? Коротше, я навіть залазила в воду так гарно. У нас вітерець навіть прохолодний, приємний. Ну, це ж не то, що вітерець, а ну, таке щось пролітає по вітрочку в тіні. Блін, у нас температура просто не така жахлива. 32 сьогодні було Цельсія. Для нас це нормально. Для нас це прям ой, похолодало. Коротше. Друзі ще не прийшли. А вони вже сваряться. Вау! Коротше, ми корочки ми пригощаємось. Джулія спробувала з червоною ікрою, сказала ні. Бікон це по-американськи. Коротше. Тимур приніс квас. Наші закусони, стакани. І будуть карти. А тут ще на пробу у нас чіпси зі смаком солоного огірка. О, джакузі відкрили? Да, відкрили. Теплий? Is it hot? Yeah? О, капець. Скарлетт понравилось. Тримає. Короче. Граємо в карти, і у Тимура виявилося на одну карту більше. Так, а добре, то більше. I'm really stupid. One year younger than you. Yeah, stupid kid. Дивіться, у нас вже закат, вже темніє, мені вже скоро спадки. Yeah. Stupid preteen. Підлітки щось сваряться. Preteen's like 10. Доброго дня, ми з Оклахоми. Я вже відпрацювала. А зараз ми їдемо на перевірку до лікаря вже зі Скарлетт. Коротше, всіх вже перевірю. Гейб сам їздив на свою перевірку, а Джашика десь пару тижнів тому возила і Триньку пару днів тому. Так що, тільки Скарлетт залишилася. Поки є канікули, поки є час, я нарешті згадала і всім зробила прийом у лікаря. В неї, по ідеї, не повинно бути ніяких щеплень, я сподіваюся, що нема, але подивимось. Нібито вже повинні всі бути на деякий час. Ну, просто думаю, що буде швидко і нічого особистого. Але робити треба, я потім думаю, блін, я не пам'ятаю, коли в мене прийом у лікаря був. Мабуть, останній раз, коли я вже Джашика народила і прийшла на 6 тижнів перевірку після пологів. І все. Хоч і страховка є, і, блін, і по роботі є, і від держави трохи є. Ну, коротше, про себе я не думаю. Так, все, закінчили. З лікарем вона запитала про одне щеплення, це зараз... Ну, вони вже кілька років, років так 10, мабуть, намагаються
питати моїх старших дітей, це щеплення від якогось там вірусу, який може розпочати рак в статевих органах, ну, коротше, щось там внутрі. Але цей вірус зазвичай, якщо в тебе багато сексуальних партнерів, коротше, від якогось дизіза сексуального, коротше. І, типу, вона запитала, чи вона хоче зробити це щеплення. Я кажу, я не хочу, щоб вона робила це щеплення. Каже, чому? Я кажу, я своїм дітям, коли їм 18 років, вони можуть зробити це рішення для себе. Поки я кажу, вони під моєю опікою, я не хочу цього щеплення. Вона питає, я скажу, ти знаєш, що це за щеплення? Вона каже, ні. Та й пояснює, що це від сексуального, ну, коротше, transmitted disease, ну, коротше, фіків. Коротше, а вона така, мені 13 років. Вона каже, якби ти тільки знала, скільки 13-річних дівчат, тут вже мали і секс, і багато, і ті самі дизізи. А вона каже, це не про мене. Так що, ну, слава Богу. Добре, обіцяла їй фрапей, так що їдемо за мокою. Так. Дівчатам стало скучно. Особисто Скарлетт нашій. Спочатку вона вже, мама, пішли в доларний магазин. Я кажу, я не хочу нікуди йти. Джулієта сьогодні з подругою зустрічалася в парку, вони там гуляли туди-сюди. А потім вона каже, прийшла, каже, я б не проти в кав'ярню пойти. Я кажу, ну це вже звучить цікаво, а не якийсь доларний магазин. Коротше, ми їдемо в Волибавча в кав'ярню. Ми, як завжди, на нашому казирному місці. Цей бус завжди для нас, ми тут завжди сідаємо, чекаємо на нашу їжу. Напої. Ну, це Скарлетт захотіла напій, один з їх. Сітрус, щось таке. Полуничка. О, я. Come here. Thank you. Так, мої суші прийшли. Вони з грибишками. Скалопс. Так що почнемо з цього. Yeah, I swear myself. Ну що, ляльку помили? Тепер треба прибирати. Коротше, поїли, машину помили, дівчата мені допомогли. Написала мама подружки Скарлетт, запрошують її до себе. Так що вона пішла за своїми речами. Зараз кине її до подружки, а ми з Джулієтою хочемо щось подивитися. Я не знаю, чи встигнемо, чи ні, бо я завтра знову працюю. Хоч і не повинна бути, а вони мене в графік взагалі взяли і встали. Два рази я проволонтерила, щоб попрацювати в суботу, і вони тепер вона може. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І бай-бай.